Прийшла моя посилочка від Мило Опт. Так, замовила я мильну основу з маслом ши. Добавку спіруліна. Так, порошок амли. Нім порошок, молочна кислота, екстракт амли, порошок шикакай, фітоестрогени рослинні. Паличку дерев'яну для змішування, протеїни шовку, хлорелла порошок, масло авокадо, водорозчинне, альфа-ліпоєва кислота, екстракт ламінарії. Основа для твердого шампуню. Пептид пшениці. Батер манго. І масло ши не рафіноване. І накладно з моїми всіма покупками. Супер скидка мінус 15 гривень. Дуже довольна, дуже дякую сайту Мило Опт.